Роботи цього майстра відомі на увесь світ. Сьогодні у нашій студії видатний митець Андрій Пушкарьов. Член спілки художників України, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, засновник школи писанкарства і витинанки. Отож, пане Андрію, дякуємо, що ви знайшли можливість прийти сьогодні до нашої студії і показати ті багато тих видів мистецтва, яким ви займаєтесь. І одразу хотіла би запитати, над чим саме ви працюєте зараз? Зараз працюю в майстерні витинанка, викладаю витинанку з учнями. Вдома ріжу витинанку, а в майстерні малярство. Ну, українське малярство, як учень Феодосія Гуменюка і Євгена Лещенка. Майстерня в центрі моя, але мало хто знає, тому що ковід і війна, і так якби в ходини я не робив. Зараз не до свят, я скажу так, саме мені. Але знають тільки учні, знають так близькі Пане друзі. Ви представляли Україну у багатьох країнах, то скажіть, будь ласка, як змінюється ставлення до українців, до українського мистецтва з часом? Ну, що я можу сказати? Перше, які українці, таке відношення до них. Це і з часом змінюється, ну, опять-таки, як хто представлен. Ну, а тепер розшифрую. От 64 дні я був в Шанхаї на Всесвітньому експо, туди пройти тендер треба було серед 100 митців там, з Києва, народних, заслужених. Але чому вибрали саме мене? Тому що є що сказати. 5 видів мистецтва, це я з 20 років займаюся, так що... Ось, і там були такі просто мої друзі, ну, Папийчук Макс, який там 5 президентів йому аплодували Палац України. Він народний майстер по цимбалах, по-перше, саме головне, закінчував консерваторію. А так він грає на всіх. І тому, коли я презентацію виставки своєї американської робив, там були поважні гості дуже, і мій вчитель був, я взяв одного Макса. І він нам заграв і зробив екскурс по окаринах, там, по жилейках, там, ну все-все-все. Ну, це краще, ніж колектив якийсь. А в Шанхаї були різні люди. Там приїхали музиканти, такі, як на хаснях, так, жаргон, на свадьбах, на весіллях. Амца-умца-умца, от-от. І вони Максу ще казали, підтягуйся до нас. Мені смішно, це мій друг гарний чути, ми зараз досі сміємось. Ну ось, і я там писав книгу про Шанхай. Шанхай, а чим іноземця. Потім ця книга, до речі, через банк комунікацій, там був хлопець китаєць, який знав російську мову, навчався в Одесі, я переслав це в СБУ Китаю. Тобто все гарне, що погане, що я побачив, без всяких, наприклад, там таке є прислів'я, що слав'яни і європейці сують свій длинний ніс у наші справи. Я там в книжці написав, а я би порадив китайцям дивитись на світ широко відкритими очима. Так що, ну і так, тут безліч. Ви там встигли. Ну, книжка, до речі, розходиться досі. Навіть зараз там музей Запоріжжя хоче перекачати. Там дві частини. Це Шанхайська маятня і Юнькіада по Войновичу. А що ви повезли туди? Які ваші роботи були? Роботи всі були. До речі, всі ваші? Китай, да, ну всі мої роботи. То у вас дуже багато робіт. Як речі, це вдалося перевести через... Ні, ну акварель. До речі, Китай, вони дуже люблять акварель. Акварель я продав всю. Просто. Коли я не натовпами, до мене стояли по 300 людей і всі, до речі, просили у своєму ось отакий мій відомий автограф. Я вже 30 років розписуюсь. От, Пушкарьов. А, це ваш да. автограф на такий? На кожну 30 років. Є двохтомник, як розписується відомий український митці. А покажіть же, що там з іншого ну, боку. Дуже складний мамай. Я приніс, якщо мамаїв я ріжу 20 років. Це вже це стиль витинанки. Да. Ну, зараз будемо про це розмовляти. Так що цей мамай самий складний, такий, як на мене, там і клійка. Пане Андрію, розкажіть, ви як майстер, як засновник такої школи витинанки у Дніпрі, ви можете розповісти про те, яка ж основа лежить і звідки бере витоки витинанка сама? Ну, що про витинанку, це 3 години можна що казати. На жаль, маємо стільки часу. 20 років я захворів, лежав з температурою, і я бачив свого вчителя першого з 10 років, відомий всьому світу, Євген Лещенка. В Кривому Розі. І
в нього такі метелики були на, в майстерні приклеєні, такі пташки, метелики. Ну ось. І витинанка взагалі 9 століття з'являється в Китаї папір. І там східна вирізка, то окрема мова, то не витинанка. Найкращі майстри витинанки – це Польща, Білорусь, Україна. І симпозіуми проходять Могилів-Подольський раз на три роки. Раз на три роки проходили симпозіуми, як вони називають, бумажної вирізки у Москві. І я очолював, 4 рази я був, а 3 я очолював делегацію України. Ну і в мене вже там почалась війна з ними. Холодна війна така словесна, що після розпаду Україна там в занепаді, мистецтво в занепаді. Я кажу, брехня, тут сидять голландці і німці. Я кажу, заработали Кривалецька фабрика, там все. Спілка майстрів народного мистецтва, в якої я, академік Прядка, зробив 92-й рік. Спілка чудова, досі для мене вона може ближче, ніж народна спілка художників. Там нема гордині, до речі. Там митці дуже такі люди цікаві, все без понтів, як кажуть. Угу. Так що, ну ось, і витинанка, по-перше, є дуже багато різновидів витинанки. І я почав різати в кроваті ото хворий і, як у всіх, сніжинка. Якщо хтось виріже, буде сніжинка. А потім почав вже робити складніше, потім майстерні, і почав робити я як петриківська витинанка. Ну от, це такий я конструктор, маестро петриківська. Кольорова. Кольорова, да. Ну, як мальовка петриківська. Угу. Ну, маестро, звичайно, Гречанова. У всіх музеях її знають, в підручниках. От українська витинанка Станкевича, академіка. Я приїхав 22 роки до нього у Львів. Отакі очі, а де ти чув взагалі? Як ти потрапив до цього мистецтва? Ну, а зараз вже такого питання бути не може. Якщо бренд України – це писанка, це безумовно. Потім там може Петриківка, там все, то витинанка таких обертів набирає зараз, що просто її знають всі. То я починав один. 43 роки я ріжу витинанку. Зараз у вас є учні, і вони вже можуть все це представляти за кордоном. І пописанки взагалі викладають у Дніпрі всі мої учні. А це ж ми зараз можемо побачити і писанки. Писанки – це страуси. Страусині яйця. Складні такі я взяв. Ось мій покупець Ющенка був, і яйця ці травлені. Вони з кислотами, травляться, багато секретів. До речі, дуже складні у вас хто працює, тому Бог дає. Я переконався не раз, що хто багато працює, в той же темі Бог дасть якісь нові ідеї. Все. Ну, а ці листівки, я так думаю, що бачите, яка вона така, космос, угу. Трипільська. І ось, так, це вона, камера, це якраз, там можете тримайте, ось так зловлять, бачите? Ось, бачите, угу. Такий, якщо з полюса дивитись, то це взагалі ось космос. І він закручується, спіраль. На кавун схожа трошки, ну, з одного боку. Це трипільські жінки, а, до речі, спіраль – це дуже давній солярний знак. Ну, солярний, космічний, ну, щоб так доступно було. А тут постаті ми бачимо. А тут пташки. Теж пташки, трипільські жінки, угу. І вони з гілками. Теж моя тема, тому що я часто звертаюсь. Птах взагалі в мене у всіх, там, де можна побачити, птахи. Навіть тут присвячене малярство. До речі, це робила раму. Дуже відома рибак Наталка, вона де президент, там і рибалка, рибак, я так кажу, отам ловіть і рибак Наталку, ось вона робила. А це присвячено Надії Білокінь, нашої засновниці Петриківки. Ну ось, займаюся я малярством, ну коронки такі, це витинанка, писанка, звичайно, знають в Україні. До речі, дуже цікаво. Ну, ми тут вже все змішали. Там, я так вже перескакую. Так, звичайно, пане Андрію. Ну, от ми про писанку почали говорити, а ви все ж скажіть, як вона змінилася з часом? Тому що ми бачимо настільки різні писанки, і кожного року люди намагаються їх писати все більше і більше, але за якимись правилами. У вас надзвичайно складна писанка. Я скажу, по-перше, була відома конференція. Ось був такий Зінон Елі, доклад робив. І
Йому було в 92-му році 82 роки. І це його 20 кіп українських писанок. Це перша хвиля еміграції з України. І він, до речі, на Великдень там в Америці Рочестер. Він із оці альбоми я два привіз у Дніпро. Їх два в Дніпрі, мабуть. Це раритет такий, що тут все, ну, біблія для писанкарів. Ну ось, якщо казати про писанку в Україні в світі, то може 80% це тільки Гуцульщина. Це солярний знак, вони такі, в них теплі кольори, сонце і багато. Ну там віртуозність просто, там не так, може, філософія, як просто віртуозність. Ну писанка – це взагалі філософія, щоб там не було батікової техніки, тому що там коріння, шкарлупу знаходили в язичні часи, а 9 століття в Києві полівні яйця знаходили. І знаходили в руках дітей і жінок. І вчені тільки можуть якось предполагати, чому. Там дітям як іграшка, там була кулька, а і жінки, вони мабуть, погремушка. Розписували. А жінки, да, у дітей знаходили, як, а знаходили в похованнях ці. Вони дуже красиві, полівні, такі як кераміка, керамічні. Вони трошки менше, ніж там, ну, як курині, так. Ну, так. Пане Андрію, а ось, ну, це все справді от зі стародавніх часів. І ось як грамотно поєднати сучасне бачення українського мистецтва і оті стародавні традиції? Ну, на конференції про це якраз була розмова. Тут теж, як в гіршу сторону, так і в найкращу. Ну, цей, воно само емпірично змінюється від діда до онука, від діда до онука, і форма глечика стає отака досконала, чи там ручка ковша, чи там щось таке. Ну, і отак воно в народному мистецтві, тому що народу не талановитого не буває в усіх країнах. А оце бароко, рококо, то, як церква каже, от много думання, там аристократи собі зробили своє мистецтво. Тому в них все отаке вичорне. Ну, це опять ціла тема розмови. Да, так от писанку піднімають, як і витинанку, підіймають професійні митці, художники, мистецтвознавці. Вона в 1880 році вже занепад був. Це згадує Микола Сумцов, директор Харківського історичного музею. Київська старіна, там багато його про писанку і цікаві. Ну, в мене все є, ці раритетні видання, там все є, звичайно. Ось писанка, наприклад, да. І як поєднується? Ну, Зінон Елієв робив доклад, 82 роки, що я його альбом, що не є українська писанка. Так от, діаспора, наприклад, Канада займається хлібом там, і наші українці вирощують хліб, там комбайни, все, і вони на писанку вже колоски почали там малювати. Це дуже неправильно. Писанка – це знакова культура, як какемона, як Китай, Японія, там стародавні просто іерогліфи. І писанкою ти можеш сказати, в мене є, наприклад, там чилійські монахи, в них барабан і такий хрест, отакий, а тут піхтограм, п'ятизіркова зірка, ну, це знак щастя. Да. І вони б'ють в барабан, тобто що, і вони, хрест – це якби домовина ця, і вони розпространяють добро на всі чотири сторони світу. Ну так, коли б'ють в цей барабан, такі шамани. Ось, ну я це розгадав, тому що я займаюся знаковою культурою писанка. Це зовсім друге мистецтво. Чи витинанка? Це зовсім друге мистецтво. А витинанка набирає обертів. Наприклад, в Фейсбуці, ну я вже так підготувався, що я навіть пам'ятаю. В Фейсбуці альбом в мене писанки, писанкарство, ось і ці там є, все. Так я сам не вірю, коли навіть вдумуюсь, там щось 70-80 текстів, а розповсюджень 2700. І я дивлюсь по країнам, там є там Північна Америка, там взагалі де тільки Африка, там, ну, просто мені це не уявляється. А от витинанка, вже 67 в мене коментарів, а розповсюджень
670, наприклад. Пане Андрію, а знаєте, ми стільки вже всього тут встигли, але потрошки, звичайно, поговорити. Я вже змішав все. Але ж наостанок хочеться почути від вас, що треба запам'ятати кожному українцеві, аби він розумів, хто він є насправді. Щоб він розумів, який вираз, як українця, повинен бути в нього. І тільки в нього. Ну, будь так. Ласка. Ну, це, перш за все, коріння, національна культура, коріння. Ну, що таке національна культура взагалі? От академік Прядко сформулював дуже правильно. І то, що було історія, яка була на цих землях. По-перше, от в писанкарстві ніхто не знав, що таке трипілля. Зараз я пишу писанку до Великодня по традиціям, там 40 клинців на 40 святих, там все це теж довго розповідати. А після свят вже ми пишемо трипільську писанку, творчу таку. Але це було на наших землях, Білорусі, там Молдови і Україна, там по Дунаю і Румунія, до речі. Це називалось трипілля кукутєні. Ну, 20-томник археології СССР замовчувала це, тому що культура тільки в них під Москвою повинна бути. І все. А там нема культурного слою взагалі. Копнули, а нема. Київ там безліч копати і знаходити. Ну, так, не саме питання, останнє, що... Пане Андрію, ми повинні розуміти, хто ми є. Ну, тут, якщо є, одним реченням це можна сказати, будемо закінчувати вже, бо час вичерпується. Точно так сказав Гайдамака про мистецтво сучасне. Все, що зараз, це сучасне, не те, що абстракція там. І Ющенко дуже гарно сказав, коли виступав в Дніпрі, що тут 100 років назад перекати поле десь по степах. Ви ж нащадки козаків. Тому вивчати національну культуру, національної культури світу є багатий противовес, той, що ковід нам подарував. Це окрема лекція. Я колись можу прочитати. Дуже складна і цікава. Тобто копати наші коріння. І що нас цікавить? Я приїжджаю, якщо африканський павільйон, маску купляю. Я ж не купляю там, щоб японець робив мені африканську маску. Ну, звичайно. І там і навпаки. Наше українське саме, повинно бути. Українське, а коли приїжджають іноземці, абстракція, нові якісь. Та нас це було 50-ті роки. Нам показують коріння, от писанку. Ветинанку, все. Ну, зараз серія виставок буде, може, в мене там за кордоном. Дуже, це дуже добре, пане Андрію. Дякуємо вам, бажаємо сил, натхнення і робити більше усього, показувати Україну такою, яка вона є, з її корінням, з її усією самобутністю, культурою величезною, такою сильною. Та несемо вже, 43 роки звичайно, несемо. І треба все це пам'ятати і знати, хто ми є насправді. Звичайно. Ми, українці, які повинні нашим нащадкам передати усю оту красу, оту щирість, то, яка є у нас у всіх. Підміна культури. Раден казав в Америку, приїхав, що це за країна? 100 кілометрів туди Макдональдс, туди Макдональдс. А в нас Франція, переходиш річку, нові сири, нові вина, нове мистецтво. Отак точно Україна. Я можу порівняти з культурою Франції, тільки сусіда не було такого, може. Ну так, будемо собою, будемо українцями. Так, Андрій Пушкарьов, такий чудовий митець, був сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам. Дякую. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.